Дякуємо нашим колегам із новин. Повертаємося до роботи у студії. Наша команда вже готова представити вам наступних гостей, адже сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день театру. Так, і до нас уже на гостини завітав творчий колектив Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож вітайте, сьогодні у нас в гостях Олесь Павлютін, режисер-постановник. Вітаємо вас. Тетяна Крижанівська, актриса театру імені Шевченка та народна артистка України. Вітаємо вас. Також Олена Ластівка, актриса цього театру. І, звичайно, Сергій Бобров, заслужений артист України, актор театру. Доброго раночку. Ну, а наш Черкаський музично-драматичний театр імені Шевченка дуже така поважна організація в нашому місті. Розкажіть, як ви живете сьогодні? Ми працюємо. Ми випускаємо прем'єри. Ми їздимо на гастролі і представляємо наш театр в Києві і на різних фестивалях. Ми співпрацюємо з різними потужними режисерами, які працюють з нашим талановитим акторським складом. Ми лунаємо на всі Черкаси успіхами в нашій концертній діяльності. Ми працюємо для дітей і кожного майже ранку по неділях. До нас знають, що батьки, що треба вести до нас дітей, оскільки живе спілкування в жанрі казки дає дуже багато і дітям, і нам від них. Ми з ними спілкуємося. Ми багато чого робимо. Можливо, я не все сказав, мені допоможуть мої колеги. Ви знаєте, я нещодавно якраз була на декількох виставах вашого театру, і ви знаєте, щоразу був аншлаг. Продавець дощу був аншлаг, і наступна вистава на Тюрморці з товстим небожем. Я так розумію, що в Черкасах театр користується величезною популярністю, так? Так. І слава Богу, ми робимо для того, щоб так і було. Тому що наші прем'єри – це показує те, що люди хочуть ходити в театр, і зараз ми тішимось тим, що зараз людей стало більше ходити, цікавитись театром, і це дуже нас і заохочує, і ми радіємо з цього. Бо це наша основна місія. Основна місія – залучити людей до театру, привити людям любов до театру. І не просто людям поважного віку, середнього віку, а й діткам маленьким. Бо це наш майбутній глядач, поціновувач театрального мистецтва. А хто, як не ми, актори, хто, як не працівники театру, зможе привити любов до естетики, до етики, до культури. Адже культуру треба починати з себе. І дуже хочеться, щоб кожен житель нашого міста Черкаси знав, і говорив усім, що ходити до театру – це престижно, це виховує, це додає до життя особливого барву, розумієте? Яких не можна ніде в іншому місці. В повсякденному житті дуже мало хорошого. Знаєте, коли ми стикаємося з гараздами і негараздами, ми повинні знайти момент і місце, куди ми можемо прийти і відпочити. Саме театр для цього. Бо театр – це своєрідне дзеркало. Дзеркало відображення суспільного життя, його досягнень, його гараздів і негараздів. І актор є отим трансформатором, який передає оцю енергетику глядачам і відображає дійсність чи сьогодення, чи минулого. Чи того, що поза часом знаходиться. І якщо ми вже торкнулися цього питання на початку нашого діалогу, то мені хотілося б зараз привітати із Днем театру всіх наших глядачів, які протягом сезону приходять до нас і діляться своїми емоціями, враженнями. Бо театр – це перш за все живе спілкування. Чим він зараз відрізняється від інших мас-медіа, чи засобів розваг, да, чи всього того, що можна дістатися через інтернет, чи соціальні мережі, з книжок, чи телебачення. Це, звичайно, живий, безпосередній контакт аурами. Да, контакт безпосередній. І тому ми дуже вдячні всім тим, хто з нами, а хто не з нами – приходьте.
Ну, цікаво, так ти Дін говорив, я вже наступне питання підготував. Кажи. Ну, загалом я хотіла торкнутися з такої теми, можливо, трішечки болючої, що в 15-му році сталася пожежа в театрі. Чи вдома на сьогоднішній день, коли вже ваш творчий колектив зможе переїхати у рідний дім? Ну, дати, я так розумію, точної невідомо. Ми всі молимося, щоб це трапилося якнайшвидше. Ми, як я вже казав, да, ми граємо на різних майданчиках Черкас і Черкаської області, і виїздимо на гастролі там до Києва, до інших міст. От щойно якраз сьогодні вночі, так, наша група наших акторів повернулася з чергових за останній час уже гастролей до Києва, де грали виставу «Наталка Полтавка» і виставу для дітей «Візок чудес». Вранці позвонив мені схвильований актор нашого театру Олег Телятник і сказав відразу після дзвінка мами моєї. Да, він відразу сказав, що Олесь, а ти знаєш, що ми як з Сашком Гуменним вийшли на вулицю після вистави, то до нас підходили татусі і матусі по закінченню вистави і дякували за виставу і хапали нас за руки. Ну це дуже приємно мені було таке. Отак от ми живемо. Хоча театр, частина театру згоріла, але театр не згорів отут, у серці і отут. Розумієте? Наш театр живе повноцінним творчим життям. Ми були, є і будемо. Театр працював, працює і працюватиме надалі. І ще потужніше, і ще професійне. І зараз якраз так стається, що ми навпаки, немовби всупереч, ідемо. Цьому випускається така кількість прем'єр, яка рідко коли бувала і не знаємо, чи бувала взагалі в нашому театрі. Тобто, це можна сказати, і концертні вистави, і всі ті і вистави, які ви називали, «Продавець дощу», і «Помагайте мені». «Боїнг-боїнг» – це український водив. Поновлюємо, так? Це поновлюємо старі вистави. «Казачки». У нас низка концертів зараз. І український концерт. Європа. Козацький концерт. Наталка Полтавка, не турбувати. Бувальщина, українські водевілі. Незабаром відбудеться прем'єра «8 люблячих жінок» постанови. Ми дуже чікаємо, дуже чекаємо. 12 квітня, будь ласка, приходьте. Правильно кажуть, якщо те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, і це дійсно зараз, ну, ми сильні. Згуртувалися, знаєте. І кожен проявляє якусь свою ініціативу, бажання працювати, бажання бути кращим. Така, знаєте, добра конкуренція, це правильно. Тобто навіть в такій ситуації є плюси. Ідея, і ми сподіваємося все-таки. Значить, дуже активно йде будівництво, туди великі кошти залучаються. І я не знаю, я чомусь вірю, що Новий рік ми будемо зустрічати. Ну, мені теж так здається, що. Тетяна Миколаївна, ми теж віримо і дуже хочемо. Тому запрошуйте нас перед Новим роком. Що в цьому році ми вже відкриємо двері нашого театру. І наш театр з відчиненими дверима, з новою сценою буде наповнений репертуаром і концертами, і добрими, хорошими, розумними виставами, і новим творчим потенціалом. Оце ми живемо. Оце наше життя. Це приємно. Слухайте, ви спорахували, скільки вистав. Серед них і класика, і сучасні вистави. Чи складно взагалі ось ці інновації, сучасні технології залучати до створення ось таких нових вистав? Головне, щоб вони були. Головне, щоб вони були у театрі. Знаєте, оце технологія сучасна. Я як режисер скажу, що от знову ж таки, сучасні технології, вони навколо нас і вони проникають в нас. І головне, щоб ми сучасними і технологічними були всередині. І тоді ми відповідаємо на ті запити і на той пульс, який людей, які приходять до нас до театру. Да? І те, що люди відгукуються на це, про це якраз і свідчить. А зі свого боку, якщо ми вже зачепили отакий от момент інноваційності, буває таке, що і це дуже часто, що вистава, яка ж чи п'єса, яка написана вже якийсь час тому, зараз набирає якусь важливість, актуальність саме зараз. От, наприклад,
нагадали мені, що я, що ми зараз знаходимося в роботі. Насправді, да, що от дві чарівні артистки театру, які мене оточують, я дуже гордий, що я маю з ними можливість працювати. Пишаюся цим і що там гріха таїти, насолоджуюся цим під час репетиції. Да, що я, бо спілкування з талановитими людьми, ви знаєте, це... Не завжди від режисера можна почути такі гарні слова. Особливо вчора, у нас така насолода була. Це не просто компліментарність така, да? А от саме вони не дають зробити виставу, наприклад, про жінок, як ми ставимо її про владу жінок, про силу жінок, і не чоловіками в тому числі, неправдивою. Вони весь час вносять свою корекцію, так, туди. І от я, можливо, іноді засуворо, але вимагаю і нагадую весь час, що перш за все ви граєте богинь. Це виставах. Про вісім люблячих жінок. Це про вісім люблячих жінок. І, мабуть, це таке надзавдання вистави взагалі. Нагадати всім, хто прийде до нас в цей день на прем'єру і на інші вистави, хто буде приходити, що і чоловікам, і жінкам, що жінки – це богині. Пам'ятайте про це. І знаєте, що жінки мають владу зробити чоловіків або всіх, хто навколо них, щасливими, огорнути їх коханням, зробити їх успішними, і, ну, весь зробити дім повне чаша або навпаки. Знищити вщент, правильно я кажу, і вбити. От так от ми працюємо. Так. І можете запитати в актрис, як їм працюється, як... Це наступне запитання було. Олеся Олютін отримує задоволення від роботи з актрисами. Чи отримують актриси задоволення від роботи з чашами? Я вважаю, що ті люди, які працюють в театрі, вони завжди мають від цього отримувати насолоду, бо це розкіш. Ось так, вже відповіли. Ні, ну, знаєте, коли репетиція закінчується, а в тебе є бажання ще продовжувати, і якось тільки почали, тільки розігрілись, то це вже дуже добрий знак, що ми не чекаємо часу, щоб нам швидше закінчити, піти. А якось так репетиції пролітають, як уже закінчилось, а ще ж хочеться. То це дуже добре. А відносно богинь, то це Лесь сказав дуже правильно. Ми, знаєте, зовсім забуваємо в житті, що ми богині. Ми такі, як це, робочі лошадки. А тут він оце постійним нагадуванням, ми повинні тримати і осанку свою, і він весь час нас просить, щоб ми чуть-чуть зверхньо дивилися і відповідали. Але вже коли під час репетиції забуваєшся і починаєш кричати, руками махати, і він нас зупиняє. Не забувайте. А чи не буває, наприклад, навпаки, коли ви якраз ось якийсь образ із вистави переносите у своє повсякденне життя? Ось ви побули богиною на сцені, так і пішли богиною додому. Знаєте, можливо, поки по дорозі йдеш, і ще перехідний той період. От богиня, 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 а потім щось закінчується. От, це моє теж одне з таких завдань, я відчуваю, що насправді ми, як артисти, ми можемо брати багато від тих ролей, які ми граємо, і вибирати, що взяти для себе, а що залишити з роллю. Да? Бо фактично кожна роль – це якесь... Погодитись зі мною, да? Це якесь прожите життя якоїсь іншої людини, якого ти, можливо, ніколи не проживеш в житті в реальному. Так? І ти можеш і маєш певне право свідомо брати частину цієї ролі для себе. І я якраз запрошую от всіх, хто зі мною працює. Зі мною працюють чудові 14 жінок. Ну, ви собі уявляєте, так, цей колектив? Буває, це нормально, знаємо. У нас є теж чоловік, який працює в жіночому колективі. Абсолютно все жінки. Тому я вас прекрасно в цьому розумію. От, і... Але
нас не 14. Ну, ми завдячуємо вам, пане режисере, за те, що ви ще один раз нагадали нам про те, що ми жінки, що ви дозволяєте нам бути королевами на репетиціях, такими богинями. От, це теж добрий знак. І в нас панує дуже добра і хороша атмосфера на репетиціях. Це дуже важливо. Знаєте, коли актриси шукають методи, шукають підходи один до одного і разом з тим залишаючись богинею, але з'ясовуючи стосунки. Розумієте? Бути інтелігентною, бути вишуканою – це велика майстерність. Ми стараємося. Я поділюся з вами секретом, що от по ліву і по праву руку зараз сидять виконавці ролей найбільших суперниць в цій п'єсі. Да? То, якщо ви уявляєте собі грецьку міфологію, то це аналоги Юнони і Афродіти, Гери і Афродіти. Да? Тобто одній із них дісталося яблучко від Париса, а інша – дружина Зевса. І от розберіться, яка з них насправді найсильніша і має владу. І тому якраз от Тетяна Миколаївна і Олена Сергіївна якраз на майданчику конфронтують. Лише на майданчику. Так, на майданчику. Я говорю, Олесь, я дивилася французький фільм, і там оці суперниці, вони цілуються. І там такий поцілунок. Я говорю, вже чоловік дав дозвіл. Готуйся. Але режисер, як не можу зробити собі за. Ви знаєте, ми сцену цю вже... Ми чекаємо, Олесі Володимировичу. Сучасні елементи. Ось він пульс життя і те, що не дасть збрехати. Да? От я якраз про це кажу. Насправді ми от ту сцену вже зробили. Вже зробили. Поки що ми до цього не наблизилися, але я, ну, оскільки такий мій основний посил до всіх артисток, які там зайняті, а кожну роль, майже кожну роль виконують по дві актриси, да, і моє завдання зробити таким чином, щоб кожна з них якнайкраще виразила саме свою індивідуальність в своїй ролі, незважаючи на те, що в неї є партнерка, яка має іншу, буває, психофізику, ну, і свої унікальні риси, то я так завжди кажу, що якщо ваша акторська інтуїція поведе вас в якусь нову мізансцену, я не буду цього зупиняти. І незважаючи на те, що ми сцену цю, про яку каже Тетяна Миколаївна, вже начебто сформували, зробили, і отак зараз її обкатуємо, ви здогадуєтесь, що сюрпризи можливі. Подивіться просто, подивіться в очі цих актрис, і Лесь ви зрозумієте, що... Досі тримає інтригу, але нас це, знаєте, тримає в тонусі, ми чекаємо. Це цікаво. З жіночими виставами ми розібралися, тому що справді таке інтриги. Ще раз, 12 квітня приходьте. Так, у цій виставі. А ось що подивитись про інший бік. Богинь! Приходьте на виставу «Тестостерон». Там чоловіки, там уже чоловіки скажуть панують, все, що вони думають, да, все, що про, думають нас, про жінок, про стосунки, про відносини і все, що відчувають. Але, Сергію, зізнайся, що у кінці вистави все зводиться до найпростішого. Да. До того, що жінки не можуть жити без чоловіків, а так чоловіки не можуть. Мій коханий монстр, заходь до мене. Це репліка з вистави. Якось для нас знаково, що у нас до весни ми підійшли з двома такими прем'єрами. Вистава, в якій грають лише жінки, вистава, в якій грають лише чоловіки. Да? І ми, немов би, поділили театр на такі два табори. І от перед весною якраз з'ясовуємо все, що кипить. Все, що зараз це у нас... Це ви з'ясовуєте. Все, що буде у нас кипіти. Да? І якраз от прем'єра вистави «Тестостерон» відбулася. Ми всі бачили її прем'єру, луна про неї котиться Черкасами, люди обговорюють, вистава дискусійна, хтось вважає її занадто відвертою, хоча режисер якраз в жанрі вистави і зазначив, що це занадто відверта комедія, він попередив про це людей.
Але от точиться, да, чи варто врешті-решт настільки відверто говорити про стосунки між чоловіком і жінкою, да, чи про те, що про що говорять тільки чоловіки між собою. Дуже багато п'ють. А я говорю, а в Сергія взагалі там є така репліка його коронна, яка ми не знаємо, чи можна говорити її по телебаченню. Краще прийдіть в театр і послухайте її там. В театрі там, можна. Да. А я завжди говорю, це польська драматургія, це їхні звичаї. Ми українці трохи інші, але ми граємо польську п'єсу. А що ще скажеш, якщо нападки з усіх сторін? Тетяна Миколаївна, коли чоловіки збираються самі, я вам відкрию таємницю. Вони п'ють і говорять про жінок, і співають пісні. Ні. Я думала, такого не говорять. Сергію, українці. Я відкрию тобі також секрет, що коли жінки збираються жінки, вони теж люблять всі відверті однакові розмови і так само відкривають якісь свої потаємні скриньки. Ось, тому це взаємно. До речі, щодо Тетяни Миколаївни, дякуємо, що ви нагадали, що це польська п'єса, да? Це п'єса нашого братнього зараз народу. Ну, взагалі, з яким у нас багато розділеної спільної історії, розділеної спільної свідомості, багато культурних діячів польського народу, які завжди писали чи працювали польською мовою, вони народилися в Україні і навпаки, да? Тобто, і нещодавно ми театр брав участь у заході у міжнародній конференції, присвяченій польському повстанню січневому 1863 року, 155-та річниця. Театр був запрошений, аби артистичними силами від, як би це сказати, відсвяткувати і відзначити, да, цю подію і якось переосмислити, що вона для нас, так? І от нас слухали і люди, які наші земляки, черкасці, і ті, хто зазвичай говорять польською, був консул Польської Республіки. І ми, працюючи по цей бік рампи, так, працюючи з польськими поетами, польськими композиторами, а це і Фредерік Шопен, і Юліуш Словацький, наш земляк, відчували, наскільки актуально досі те, що писали поляки, і наскільки воно відгукується зараз в наших серцях, незважаючи, що це не українське, не українська поезія, не українська музика. На завершення ми хотіли запитати, ось Міжнародний день театру, як його святкує саме ваш колектив? Ви такі творчі, ви такі позитивні, напевно, якось дуже грандіозно. Плануємо, так, ми збираємося разом, аби святкувати його. Ну, спочатку це будуть урочисті збори, вітання. Ми сподіваємося, що прийдуть до нас гості і відмітять роботи наших працівників. Адже День театру – це не тільки день акторського складу, це і день всіх людей, хто працює у театрі, починаючи з прибиральників, монтувальників, костюмерів, Кравці, усі реквізити, столяри. Ми їх теж вітаємо з Днем театру. Дуже приємно, що цього року, ну, будуть нагороджені, відзначені іменно працівники оцих всіх цехів допоміжних. Приємно. Ми хочемо подякувати обласній адміністрації. Вона до нас таку зараз увагу проявляє. І ми сподіваємося, що теж до нас на свято, хоча воно і не на сцені буде відбуватися, а, так би мовити, в кулуарах, що театральних. Що до нас теж завітають і знайдуть і теплі слова, і посмішки, і побажання, і все, що належить на професійному святі. А потім ми всі дуже гарні, будемо іти святкувати всі разом кафе. Так. Ну, дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Вітаємо вас із професійним святом. Дякуємо. Нехай вам все вдається, щоб в цьому році обов'язково ви вже переїхали до свого рідного дому, до театру, і почали жити вже повним активним життям. Дякую вам. Дякуємо вам. Дякую за таку атмосферу в нашому майданчику. Наш дочам бажає залишатися з нами. Ми передаємо слово нашим колегам із новин. Ми вже підготували для вас свіжий інформаційний випуск.